Запобіжний захід нардепу Максиму Полякову обиратиме сьогодні столичний суд. Його звинувачують у причетності до так званої бурштинової справи. Відповідне клопотання у суді представлятиме антикорупційна прокуратура. Проситиме, ймовірно, заставу та застосування електронного браслета. У вівторок відповідний запобіжний захід суд обрав для іншого фігуранта цієї справи – нардепа Борислава Розенблата. Йому призначили заставу у 7 мільйонів гривень. Заарештувати нардепів суд не може, бо на це не дала згоду Верховна Рада.